Івано-Франківська обласна рада і надалі велику увагу приділяє розвитку місцевого самоврядування та залучення громад до активного вирішення питань, які стосуються їх територій. Започаткований нашою обласною радою конкурс з визначення проєктів програм, розроблених інститутами громадського суспільства, успішно втілюється в життя і надалі. На засіданні депутатської комісії з питань регіональної політики, децентралізації та розвитку місцевого самоврядування розглянули питання про внесення змін до регіональної цільової програми сприяння розвитку громадянського суспільства в Івано-Франківській області на 2016-2020 роки. Покликана ця програма удосконалювати регіональну цільову програму сприяння розвитку громадянського суспільства. Тобто це мала бути як дієва співпраця органів виконавчої влади та місцевого самоврядування з громадськими організаціями, фондами різними, що працюють на ниві регіональної політики. Особливостю цієї програми, так, що вона не поширюється на громадські організації, які мають всеукраїнський статус. Це є фізкультурно-спортивні різні товариства, скажімо, наприклад, УТОСи, УТОГи різні, ветеранські, ті, що мають, не підходять, ті, що мають місцевий статус, ті можуть приймати участь у даному конкурсі.